Жителька Киселівки Людмила отримала 6 кубів дров. Розповідає, у селі ще немає газопостачання. Системи були пошкоджені внаслідок обстрілів. Опалюють будинок за допомогою пічки двічі на день, каже жінка. Я думаю, що цих дров нам вистачить до кінця зими. Зима не така холодна. Надіємося, що вистачить. Дякуємо. Важко було в чому? В тому, що спочатку сильно стіни сірі були. Хату натопити і розігріти неможливо було. І включали електричні прилади, і обігрівали, і дровами, як могли, обігрівали. За словами директора благодійного фонду «Карітас Миколаїв», твердим паливом організація забезпечить 300 домогосподарств. Допомогу надають пенсіонерам, людям з інвалідністю, багатодітним родинам та одиноким людям. На сьогоднішній день ми видали біля 230 саме домогосподарств, отримали цю допомогу. На одну родину по нашому проєкту виходить 6,7 куба дров. Місцева жителька Наталя отримує дрова втретє. Каже, додаткові обігрівачі не використовує. Я думаю, що це вистачить набагато, тому що нам зробили нову плиту з грубкою, і там іде не дуже багато дров. Хата із глини, глиняна, вона тепла. От. Сама по собі. Зимувати складно, тому що не в усіх плити є, не в усіх газ. Надіємось, до речі, на газ, тому що плиту палимо раз в день. Представниця Киселівського старостинського округу Первомайської селищної ради розповідає, приблизно 80 родин вже отримали дрова. Деякі сім'ї виїхали з села, адже не було гарантії, що відновлять газопостачання. На час бойових дій у нас тут проживало около 30 людей, а на сьогоднішній день у нас проживає 170, більше 170 сімей. Це приблизно десь Максимівка 21 людина і Киселівка десь 180. Серед них у нас 52 дітки. Це багатодітні родини поповерталися теж сюди повернулися в село. На закупівлю дров для 300 сімей благодійний фонд «Карітас Миколаїв» витратив 4,5 мільйона гривень, розповів Тарас Павлюс. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.